1 мільйон за 1 місяць. Донать на реп для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому ютубі. 26 день вересня, це є четвер, і маємо 5 хвилин по 10-й. Шановне панство, всіх вітаю. Це дійсно прямий спеціальний ефір. Ви дійсно чуєте Радіо НВ, а я називаюся Олег Білецький. Упродовж найближчих 2 годин перебуватиму з вами в одному товаристві. Ну, а щодо тем, яких нині торкнемося, ну то пропозиція для вас виглядатиме ось таким чином. Війну в Україні неможливо заспокоїти переговорами, вона має бути завершена, а не заморожена. Такі слова світ почув від Володимира Зеленського в Нью-Йорку. Цією темою розпочнемо етер. Далі десяток збитих дронів над Києвом і пошкоджений енергооб'єкт у Івано-Франківську. Там частина міста залишилася без струму. Зараз в низці регіонів України лунає повітряна тривога і повідомляють про вибухи в Старокостянтинові. Отже, наслідки поточних атак росіян, нічної атаки, так само і ситуація на фронті. Про це за 25 хвилин. Ну і в наступній годині ще 2 теми до обговорення. Брак рішення щодо використання далекобійної зброї по цілях на території Росії. Чи дійсно партнери тиснуть на Джо Байдена в цьому питанні? І властиво, які аргументи вплинуть на американського президента? Про це поговоримо об 11-й. Ну і о 11:30 ще одна тема – нові слухання у Гаазі. Україна висунула вимогу демонтувати Кримський міст, незаконну споруду і припинити протиправні дії росіян в Чорному та Азовському морях. Власне, цією темою сьогодні завершимо нашу зустріч. Ну а просто зараз я вітаюся із моїм і вашим, шановна аудиторія, першим гостем. З великою приємністю Ярослав Грицак, історик та професор Українського католицького університету. Мої вітання. Вітаю, пане Олеже, слава Україні. Героям слава. Ну, варто сказати, що ми, знаєте, так попередньо ніби домовлялися в проєкції стежити за ось цією темою, за візитом Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Хоча тут, знаєте, в об'єктиві не сам візит, а те, які наслідки, які результати цього будуть. Пригадую попередню нашу розмову кілька днів тому, і тоді ви якраз говорили про ось цей план перемоги, який наразі обговорюють за океаном. Разом з тим з'явилося дуже багато насправді аспектів, це і намагання республіканців, скажімо так, втягнути Україну в передвиборчу кампанію. Ми про це зараз в новинах дуже докладно чули, інші якісь речі, які відбуваються. Але попри все це, є рішення, 30 країн і Європейський Союз ухвалили декларацію про підтримку відновлення України. Власне, це там одна з останніх новин, яку ми маємо з саміту Генеральної асамблеї ООН. Які у вас враження в цілому від того, що ми спостерігаємо останніми днями, власне, там, у Новому Йорку? Ну, враження загальне, воно не міняється від початку цього року. Це велика невизначеність. Велика невизначеність, і вона буде тривати щонайменше до результатів американських виборів. А навіть, скажу, навіть після проголошення інаугурації американського президента в січні наступного року. Тому що ми цілком розуміємо, є загроза, що в Америці може йти до великого громадянського конфлікту. Боронь Боже, але це та реальність, повторення події з декількох років перед тим це може статися. І поки цього не буде, поки не буде мати визначеної політики Америки, хто буде її проводити, буде велика невизначеність. Чи щось змінилося? Ну, очевидно, щось змінилося. Очевидно, маємо розмови про нову формулу миру, якою поки ми ще не бачимо, рано її судити. І дуже важливо, що ця формула миру пов'язана з формою перемоги, що виглядає, що тут мало її змінить позиції попередньої. Бо я попередньо, як ми з вами зустрічалися, я дивувався, що в заяві Єрмака Рамсусона не було формулювання кордонів 91-го року. Подивимося, як це зараз буде, тому що знову в заяві Зеленського, його виступах знову є повернення, справедливий мир, повернення до кордонів 91-го року. Звичайно, що Україна має всі права вимагати справедливого миру, тому що вона веде справедливу війну. Це, мабуть, одна з небагатьох, якщо не єдина справедлива війна останніх 70-80 років, от яку ми маємо, але ми знаємо з історії, що справедливі війни не обов'язково ведуть до справедливого миру. Оце, власне, питання невизначеності, яке ми зараз просто чекаємо, як воно далі буде розв'язуватися. Які чинники на це будуть впливати? Тому що, бачите, в цій невизначеності промальовуються, бодай, пунктирно певні тенденції. От ми чуємо, це була така, знаєте, теж резонансна історія, наприклад, припущення президента Чехії,
Петра Павла, який говорить про те, що перемога України ціною знищення половини населення не є перемогою. Критиковані були ці слова не в тому сенсі, не в тій частині, де йдеться про половину українського населення, а в тій частині, де йдеться про підхід, так, тобто про, ну скажімо, намагання представляти Росію як щось непереможне. Були потім пояснення, певна комунікація повторна від Петра Павла, але так як я вже говорив, це певна пунктирна лінія, тобто це не поодинокий такий прояв. І от про що це свідчить? Ну це, бачите, тут можна ще коментувати в тому контексті виступ Трампа, який, скажімо, знаменний. Не скажу, що знаменитий, а знаменний, тому що вона є різкий поворот. Трамп чітко заявляє про свою позицію щодо України і говорить те саме, що говорить Павло, тільки значно перебріхуючи, говорячи, що всі українські міста знищені, це є, але ця риторика є. Ця риторика є, що Україна страждає, разом з нею страждає умовно Захід, тому що він набагато видає видатків і нема розв'язки цієї війни, і таке всі інше. Тобто є брак стратегії, правда, є величезний брак стратегії, як перемогти Росію. Як нема такої стратегії ані в Україні, ані на Заході. Ну, перш за все, нема не тільки тому, що нема політичної волі. Тому що перемогти Україну Росії стає набагато складніше, як це можна зробити. По-перше, бракує багато інформації, що насправді робиться в Україні. Росія дуже закрита країна. А по-друге, тому що є оця постійна загроза ядерної зброї. Тобто світ розгублений, знову Захід розгублений, він не має якоїсь певної відповіді, але дуже важливо, що Захід проти всього, при чому щонайменше естаблішмент, еліта, далі заявляє, що буде підтримувати Україну скільки треба. Я не знаю, чи у вас в програмі обговорювалася оцей теперішній доповідь Драгі, яка обговорюється активно на Заході, Європі, бо там є певні позитивні елементи, сигнали для України. Ну, перш за все, я вже про це говорив, що там говориться про що інтеграція України – це для України в Європу – це перевага для Європи, а не якийсь, знаєте, тягар. А по-друге, що Європа говорить про збільшення, ну не Європа, Драгі, Урсула де Лейн це підтримує, говорить про підвищення рівня обороздатності Європи і її видатків на зброю. Тобто є два варіанти. Є один варіант війни, що це війна надовго, і швидше вона такою буде, яка буде неминуче проводити далі руйнування і втрати в Україні. Причому, як виглядає, Україна буде здаватися, бо це дуже важливо. З того, що бачимо опитування, українці переносять тягар цієї війни, їм тяжко, але вони хочуть миру на своїх умовах. Це одне. А другий варіант – це припинити швидко війну якимось компромісом, про який зараз багато говорять, ціною втрати територій. От. Він виглядає нібито реалістичним. У нього говорить реалістично, але справді реалізму тут набагато. Тому що ніхто не бачить, я особисто теж не бачу, як змусити Путіна сісти за стіл перемовин. Поки що Путін не виявляє жодної готовності чи бажання перемовлятися з Україною, тому що план дуже простий – це капітуляція України. Таких мов будь-які перемовини є неможливо. Тобто, знову ж таки, це епоха великої невизначеності, яка, напевно, розв'яжеться в 2025 році. От, цьому року ми ще будемо ці невизначені великі жити. Але, знаєте, так, прошу. Так, те, про що ви зараз говорите, очевидно, це має логіку з точки зору політичних циклів, та вибори в Сполучених Штатах Америки, але ось цей момент, який ми спостерігаємо зараз, і ось ці намагання, ну, я думаю, ми можемо собі дозволити так це оцінити, та намагання усіляко натиснути на Захід, усіляко мотивувати тих, хто не визначився, або тих, хто боїться, або тих, хто не має своєї візії, власне, там, на Генеральній асамблеї ООН. Я говорю про намагання України, звичайно. Чи вони будуть ефективними? Тому що одна справа – це візія України, і ми чітко розуміємо, нам залежить на справедливому завершенні війни. Інша справа – це ось ця готовність, про яку ви говорите, і, мовляв, туди, в той або в інший бік, це все схилиться в 2025 році. Стратегічно Зеленський веде себе дуже добре. Дуже правильно. Він хоче обв'язати Україну міцними обручами. А ці обруші – це можливі різнородні зв'язки, товариства, угоди, гарантії, таке всі інше. В тому сенсі він поступає, як на мою думку, як історик, те, що я знаю, дуже добре, тому що я весь час кажу, що доля молодих національних держав значно імі залежна від того, що робиться всередині, а від геополітичної ситуації. Настільки великі геополітичні гравці схильні підтримувати Україну. Так, на угодах, на папері це є, і це маємо, і це досягнення. Чи з цього буде, знову ж таки, ми це постійно потребуємо, це ж банально, чи слів буде дії,
Це вже велике питання. І не тільки це мова йде про політичну волю лідерів. Пропускаємо, що Камала виграє, Камала Харріс виграє в Америці. Питання, чи Захід має зараз реальні потенціальні можливості воювати з Росією надовго. От питання дуже важливе також, наскільки західні лідери усвідомлюють, що йдеться про довгу війну. Тому що те, що кажуть серйозні експерти і деякі, знаєте, навіть політичні лідери, вони дійсно вважають, що Путін – це надовго, і війна надовго. І українська війна – це тільки етап цієї війни, тому що, очевидно, ціль є цілком інша. Хто усвідомлює це? Усвідомлює, на мою думку, ми бачимо зараз політично, це північ Європи, це Британія. Особливо тут треба відзначити позитивну зміну з приходом лейбористів. Це Голландія, Данія, яка є великою несподіванкою. Це скандинавські країни, плюс Польща, Литва і Балтія. Це такий великий політичний пояс, який є нашими стратегічними союзниками. Очевидно, з ними варто робити це. Тобто, в їхньому випадку я маю менше сумнів, що їхні слова не будуть розходитися з їхніми діями. Натомість ми бачимо певні, скажімо, сумніви щодо Франції. Вважаю, що ситуація Франції є заморожена. Вона буде ані гіршою, на щастя, але не буде і кращою. От вона якийсь певний час буде в тому ситуації відбуватися. Все ж ледь від того, скажімо, щоб дивитися кожен Німеччині. Знову ж таки, знаєте, надто багато невідомо, надто набагато визначено. Але я думаю, що тут маємо, крім геополітики, маємо інше питання, інша проблема, яка пов'язана з політикою. Тому що Путін вийде вину на винищення, і в нього є стратегія. У нього виразна стратегія. Стратегія – це зламати дух українців через ті випробування, які посилюються як на фронті, так і в тилу. І особливо, як пропускає, він надіюється на цю зиму. Що українці самі не запросять миру. Тому що довести цього стану, коли йдеться вже не про справедливий мир, а про будь-який мир. Про навіть на умовах капітуляції. Це є загроза, яка є радше теоретична. Але ми розуміємо, що це є стратегія Путіна. Чи Захід має їм що протиставитися? Чи є тут ресурс, розумієте? Те, що він намагається втілити цю стратегію вже певний період. І, ну, слухайте, це не торкається навіть 2014 року. Давайте пригадаємо ось ці показові закручування газового вентиля в прямому ефірі. Це ж теж частина цієї історії, тільки так. Це датоване там початком 2000-х, якщо не помиляюся, ну трохи там пізніше, та ближче до 2010-го. Але це те саме, тобто це елементи тої самої діяльності. Але тут питання навіть не в стратегії, а в ресурсі. Чи він має такий ресурс, тому що 22-й рік, зима з 22-го на 23-й, вона показала, що попри такі намагання, ресурсу в них немає і зламати не вдалося. Тобто ви цілком правильно кажете. Війна залежить а від геополітики, б від подій на фронті, а третє від ресурсу. Може ресурси головні, тому що в кінці кінців кожна війна – це війна ресурсів, особливо війна на виснаження. Чи має Путін ресурси? Має. Він має ресурси вести в цю війну, що декілька років, скільки років ми не знаємо. Зрештою, ми ж пам'ятаємо ці всі експертні оцінки, на які я також купився, що Путін не має ресурсів, що ресурси вичерпуються в перші місяці війни 22-го року, потім після 23-го року. Цього не стається. Ресурси є. Ресурси би зникли або помаліли, якби Захід прийняв більш активнішу позицію щодо санкцій, в першу чергу погрози санкцій Китаю. Тоді дійсно Путін дістає, перерізаються потоки, фінансові потоки, які Путін дістає з Китаю, і тоді ресурси можуть вичерпатися. Є спекуляції на зв'язок того, що, мовляв, не знаю, можливо, це правда, можливо, чи ні. Це експерти кажуть, що Путін має практично обмежений людський ресурс, але його техніка вичерпується. Ми також бачимо виразно, що зменшується число добровольців, які хочуть на фронт, тому що ми бачимо, зростає ціна. Те, що їм платять за фронт майже вдвічі. От, ми бачимо запитування, яке було недавно, що кількість росіян, які також уже змучилися війною, які хочуть виведення військ з України, сильно зросла. Але знову ж таки, я вважаю, що для Путіна це дрібні проблеми. Путін не такі виклики пережив. Він не кадровий КГБ-шний офіцер, цинік і таке всі інше, і з цим може справитися. Була надія така, знаєте, що, мовляв, кожна якась поразка чи велика подія на фронті проводить до того, що підірве образ Путіна в Росії. Ну, дивіться, поки що ми цього не бачимо. Курська операція має величезний вплив на настрій наших українців, на образ України в світі, таке всі інше, відновила віру Україні. Це чергове осоромлення Путіна, але що?
нічого не стається. Тобто я боюся, що в нашому випадку ми маємо таке чарівне мислення, wishful thinking, що Путін от-от скінчить ресурси і він впаде. Я цього не бачу, принаймні зараз. Повернімося до цієї ситуації на полях Генеральної асамблеї. Так, я зараз не хочу, знаєте, війти в такий в переповідання новин, тому що ми говоримо про глобальніші речі, так, але там стаються деякі тривожні ситуації, які теж треба обговорити. Мені йдеться про намагання втягувати Україну в ось цей передвиборчий процес в Сполучених Штатах Америки. І те, що ми спостерігаємо, зрештою, і до поточного моменту, до сьогоднішнього дня, це таке обережне вибудовування з боку Києва рівномірної комунікації з обома сторонами. Тобто і з демократами, і з републіканцями. Так само Зеленський, який хоче зустрітися і з Камалою Гарріс, і з Дональдом Трампом. Але натомість з боку команди Трампа ми бачимо там останніми днями такі дуже серйозні сигнали. Ну, по-перше, Пенсильванія, те, про що сам Трамп говорив під час виступу, звинувачуючи Володимира Зеленського в підтримці демократів. Потім ось ця друга історія, де Майк Джонсон, це спікер американського конгресу, публічно зажадав від Володимира Зеленського звільнити амбасадорку України в Сполучених Штатах Оксану Маркарову. Ну і тут можна ще низку, скажімо так, заяв останніх днів перераховувати. І отут ми виходимо якраз на тривожну тенденцію. Що ви про це скажете? Тому що, так, Київ намагається вибудовувати рівномірну комунікацію, але так виглядає, що республіканцям це не треба. Ну, бачите, ви самі відповіли на своє питання. Я не знаю, що можу додати. Республіканці різко обірвали свою, би сказати, проукраїнську позицію, як на мене. Бо тепер їм буде тяжко переконати, зокрема, українських виборців, які є. Знаєте, що Трамп готовий щось мити про Україну, тому що з того, що я знаю, багато українців в Америці готові голосувати за Трампа, готові активно голосувати за Трампа, агресивно голосувати за Трампа, в надії, що він щось змінить для України. Я думаю, що ця ілюзія, це виразно показується. І горизонт планування чи коридор діяльності Зеленської України тепер все більше звужується до демократичного табору. Звичайно, Камала Гарріс має великі шанси перемогти, можливо, вона переможе. От, хоча теж ми тут не бачимо якихось радикальних змін щодо політики України. Але бачимо те, що є, що українське питання, українська війна все більше і більше стає частиною внутрішньої політики багатьох держав. Це і в випадку Польщі, це певною мірою випадку Німеччини, а тим більше вона стає у випадку Сполучених Штатів Америки. Я не знаю, що далі можна коментувати, тому що мусимо чекати до результатів виборів і до оголошення нової програми того нового президента, ким він не був. Але знаєте, очевидно, що поле маневру для України звужується. Ви згадали про коло партнерів, які досить рішуче стоять по українській стороні. Тут дійсно в якості підтвердження можна згадати і останню зустріч британського прем'єра з Володимиром Зеленським. Він говорить про те, що ці тижні і місяці стануть вирішальними. Тобто фактично це є, там, якщо не така сама, то подібна риторика до тої, яку ми чуємо від української сторони. Разом з тим з'явилася днями теж цікава заява від Анджея Дуди. Це було якраз на тлі ось цього візиту, теж польської делегації до Нью-Йорку. Він заявив про те, що Україна буде в Європейському Союзі. Ну, а ті, хто блокуватиме це питання, власне, це ті, хто відповідають політиці Владіміра Путіна. Ну, грубо кажучи, грають на руку росіянам, та про це він сказав в ефірі телеканалу Польса Ньюс. Це не була заява десь там на Генасамблеї, але в нас вона знайшла своє таке широке відображення. Якщо в цілому говорити про інтеграцію України в ЄС і про роль Польщі тут, чи це є така, знаєте, внутрішня їхня історія, коли був добрий привід покритикувати опонентів, тобто уряд Дональда Туска, і Анджей Дуда не стримався, використав цей шанс. Чи йдеться якраз про серйозні розбіжності в польському політикумі щодо інтеграції України? З часу нашої останньої розмови я дізнався нові деталі. Дуже докладні деталі. На жаль, не можу всіх оповістати, частково вони не публічні, але скажу так, загальний старт, що якби я не був сивий, я би ще зараз посивів більше. Тому що польська політична сцена виглядає зараз театр. Причому театр невідомо, чи це комедія, чи трагікомедія, чи трагікомедія. Тому що, власне, це і сильна внутрішня боротьба, яка посилиться на тлі наступних президентських виборів.
І, очевидно, в цій боротьбі українське питання фігурує, причому фігурує дуже цинічно. Дуже важливо. Тут намічається декілька кандидатів на посаду майбутнього президента, скажімо, один з них є, і це треба, напевно, говорити відверто, і Сікорський. От який себе думає бачить президентом, він бачить себе лідером, він має такі амбіції і заслуговує на це. Але ми бачимо, що Сікорський дуже часто поводиться, скажімо так, м'яко, не дуже дипломатично, його заяви такі всі дуже-дуже-дуже різкі. От. І дуже важливо, і також треба зрозуміти одну річ для нас. Вибачте, що може так кажу повчально, бо я сам це хочу зрозуміти, що Сікорський не є польським політиком виключно. Сікорський є одним з небагатьох політиків Східної Європи, якого реально слухають в Вашингтоні. Якщо до когось звертається за оцінкою, то один з перших на списку Сікорський, а його сила помножена також на те, що він має могутній рупор у вигляді його дружини Анни Аплбаум, яка дуже є впливовою інфлюенсерською, якщо можна так сказати. Тому позиція його досить сильна. Так, звичайно, це елемент передвиборчої боротьби. Якщо Туск сказав би, що Україну треба пустити в Європу, і швидше пришвидшити, то майже певно Дуда би задав Волинь. Щось протилежне. Так, це боротьба. Але факт того, що Дуда сказав це, дає все-таки певні, скажімо, знаєте, певні надії, тому що позиція опозиції, тому що завжди слово, не є такою чітко сформованою щодо України. Що є в Польщі, і це виразно треба сказати, у Польщі є різке, ну не може різке, це застійне слово, але сильне погіршення образу України. Українців радше в Польщі. Це певне так з тим, що робиться в Україні, як з образом українських мігрантів, яких є дуже багато. І тут входить традиційна риторика, що понаїхали, мов слово. Їх надто багато, вони користуються соціальними привілеями, які поляки нібито не мають, не забирають нам роботу, а головне, вони належать до іншого ментального світу. Це також появляється. Ми бачимо цей обвал, який є. Ну, обвал, знову-таки, я пересилю, але є ця тенденція. Це деталь, яка мене дуже вразила. Я не знаю, чи боролися це в мас-медіа десь. Але пам'ятаєте, це відповідь Кулеби про Волинь і про українські території. Кампус Польська, так, це було сказано на студентській зустрічі. Що дуже важлива деталь, бо я цього не знав. Це питання задала молода дівчина з Варшави, яка є лібералкою. Вона не є, знаєте, там де дрімучої позиції чи щось інше. Але навіть не те головне. Це питання зал зустрів стоючою овацією. Що щось дуже сильно говорить, настільки стався злам. Навіть серед тої частини ліберальної молоді, яку ми традиційно вважали про українську. Вона, мабуть, такою і є, але просто є риторика щодо України міняється. Просто те, що я зараз я бачу, Польща зайнята своїми внутрішніми проблемами, і в неї немає політичної волі. Насправді немає політичної волі розв'язувати ці стосунки зараз, особливо навколо Волині. Зрештою, як немає великої волі з точки з боку України, Україна зайнята чимось іншим. І справа заходить у великий тупик. Чи ми втратимо союзника, пропускаю, що ні. Але цей союзник тепер буде, скажімо, слабший, ніж ми могли надіятися десь рік чи півроку тому. Ну, я думаю, що тут не в останню чергу так само будуть грати роль і намагання Москви роздмухати цей конфлікт. Це можна побачити неозброєним оком навіть у соцмережах, де будь-яке обговорення цього питання, будь-яке підняття теми, воно супроводжується величезною кількістю якоїсь там критику, тролів, ботів, ну от ви розумієте, ці сучасні технології, які росіяни теж використовують. Тому, на жаль, так, це не вирішення цієї ситуації, це є наша спільна слабкість. Я буду вам дякувати, насправді, бо сплинув вже час за те, що знайшли можливість і дуже ціную так направду, тому що дійсно ця періодичність, з якою ми зустрічаємося, вона мене тішить, ми можемо говорити в проєкції, можемо говорити в розвитку. Ярослав Грицак, ще раз нагадаю, історик та професор Українського католицького університету, з нами на прямому зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.